30 жовтня о 15:16 співробітники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України Черкаської області отримали повідомлення про те, що у колодязь глибиною близько 15 метрів впав чоловік. Він проводив ремонтні роботи. Прибувши за викликом, рятувальники спустилися на дно криниці. За допомогою рятувального обладнання дістали потерпілого та з травмами, отриманими під час падіння, передали працівникам медичної допомоги.